Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на територію України чимало українців змушені покидати свої домівки та бізнес. Так, із Харкова у Мукачево переїхало підприємство з виготовлення корисних сирних снеків. Як розповідає пан Пили, початку просто захоплювався сирами, а пізніше вони разом з братом зацікавилися цією темою і вирішили дізнатися технологію виробництва таких сирних кульок. Знайти її вдалося у компанії НАСА. У 70-ті роки НАСА для астронавтів сушила продукти саме в мікрохвильово-вакуумний спосіб. Спосіб, коли дегідратація проходить при низьких температурах, але забирається майже вся волога. Для того, щоб всі продукти на орбіту, які вони підіймають, важили якнайменше, але залишалися корисними. Близько року підприємці тільки вчилися правильно сушити сир. Але час був витрачений не дарма, адже зараз їхнє підприємство такого роду єдине в Україні. Цю технологію ми запатентували. Ми єдині в Україні, хто може виробляти сушений сир без додавання будь-яких інгредієнтів. Сир, який може зберігатися в нашому спеціальному багатошаровому пакуванні 12 місяців. Це снек 21-го століття, адже він є корисною альтернативою сухариків та чипсів. В нас лише сир, корисний сир, він не обробляється високою температурою, тож всі корисні речовини, які є в натуральному сирі, в натуральному молоці, залишаються у нас, в нашому пакетику упродовж 12 місяців. Після початку війни підприємцям пропонували виїхати за кордон і надалі розвивати виробництво там, але вони одразу відмовились. Ми одразу сказали ні, ми одразу сказали, що ми залишимось в Україні і звідси вже будемо експортувати продукцію. Тож ми можемо стати першою компанією з Закарпаття, яка буде експортувати молочні продукти до ЄС. На підприємстві працює 11 працівників, п'ятеро з них – внутрішньо переміщені особи. Катерина – мукачівка, працює у компанії вже 9 місяців. Приходимо, знімаємо сир, миємо обладнання, підготовлюємо робоче місце до порізки і нарізаємо сир. Після того, як сир нарізали, розпочинається процес сушіння. Цим займається пан Микола. Чоловік розповідає, що за день висушує близько 200 кілограмів сировини. Цей сир, який, як ми вже бачили, дівчатка порізали, ми його забираємо, фасуємо по 3 кілограми, засипаємо в діжечки і відправляємо на низькотемпературну вакуумну сушку, де в районі від 20 до 40-45 хвилин, в залежності від сорту сира, цей сир висушується і забирається з нього вся волога. У асортименті компанії 12 видів сиру. Пилип Гришин каже, що Закарпаття є дуже перспективним регіоном для розвитку середнього і малого бізнесу. Це класична лінійка європейських сирів, такі як гауда, пармезан і моцарелла. В нас є дитяча лінійка для хлопчиків і дівчаток. Це рожева і блакитна упаковка. В нас є фітнес-сир з низьким вмістом жиру. В нас є класичний сулугуні, копчений такий ідеальний снек до пива. Він є ще з натуральними екстрактами перцю і натуральним екстрактом чеснику. І в нас є класичні сири. Класичний сир теж з перцем і теж з чесником. За місяць на виробництві переробляють близько 5 тонн свіжого сиру. З такої кількості отримують 2,5 тонни сирних снеків. Сировину ми використовуємо виключно великих заводів, оскільки для нас дуже важлива стала якість, наявність сертифікатів на кожну партію продукції. Якщо це європейські сири, то це і європейська сировина для нас. Тобто сир гауда, пармезан і моцарелла ми закуповуємо в Європі на великих сирзаводах. А якщо це сулугуні, дитячі сири, фітнес-сир, це вже продукція наших вітчизняних українських сирзаводів. Тобто в нас є сировина як європейська, так і українська. Навіть попри війну, бізнес повинен існувати, переконаний пан Пилип, адже ми повинні тримати міцний економічний фронт.